У 98-му році була на протязі 2 років розроблена така програма комплексна місцева економічна. Цією програмою було передбачено досягнути наступних цілей. По-перше, зупинити деградацію екологічної ситуації. На другому етапі застабілізувати її. І з тим, щоб отримати якісь покращення вже на завершення. Так, щоб залишити час для пана Михайла, скажу свою особисту думку. Через те, що, на жаль, програмою не вдалося розгорнути систему екологічного моніторингу. Хоча це було заплановано. Regretfully, it was not possible to Система екомоніторингу. To make the system of eco-monitoring. Тому я й говорю, що я можу говорити про свої особисті враження, об'єктивну інформацію важко. It is very difficult to speak objectively because I have this personal opinion. В цьому напрямку ми там, допустимо, минулого року придбали пересувну екологічну волокурію. In this direction, for example, we purchased пересувна екологічна. Лабораторія. Автомобілі, на базі автомобіля. Mobile ecology. І це такий крок до системи моніторингу, але навіть 10 таких лабораторій не замінить загальної системи, правильно побудованої системи. Ще питання до поводження з відходами, на мою думку, також воно недопрацьоване так, як було заплановано. Хоча, якщо говорити про стабілізацію екологічної ситуації, то, на мою думку, така стабілізація відбулася. Очевидно, це тому, що була зупинена промисловість, було десь виконано ту стратегічну мету переведення Львова на культурний, освітній, науковий, туристичний центр, бізнесовий. There was more priority to change the city into cultural, more business-like and historical center. Знову ж таки, якщо говорити про об'єктивні показники, то у водоймах Львова вже квакають жаби, чого не було раніше. If we are saying objectively, we can say that in the ponds nearby, we have the frogs. А 5 років назад на своїй дачі я вперше за 20 років, перед тим 20 років я не чув, як гудуть хрущі над вишнями. Тобто 5 років назад вони появилися. Хрущі. Хрущі такі. Швірщики. Я починав разом із тоді організація по-іншому називалась оцю програму. Потім після підготовки цієї програми запрацювала депутатська комісія із питань екології. Потім було створено управління екології і благоустрою. Тобто якийсь рух є, але основна причина, чому не спрацювала добре, не виконані всі завдання програми. На мою думку, це тому, що не було створено і не було роботи надзірної ради. Бо та надзірна рада, по ідеї, яка закладалася в програму, мала зібрати в своєму складі. Have the situation and make the analysis.
мала зібрати в своєму складі людей, які би могли впливати на всі без винятку рівні влади. Had in its composition the people who could influence. На всі організації, на всі підприємства, ми будемо мали війти авторитетні люди.